Євген Погорєлов, автор дитячих казок, вважає, що сучасні діти потребують особої уваги. Його казки написані зрозумілою для дітей мовою, а ще твори не тільки розважають малечу, а й допомагають у вивченні іноземної мови. Доброго ранку, Євгене, доброго ранку, дякую, що завітали. Минулого разу ми зустрічалися з вами, ви анонсували книгу, яку ви написали, анонсували, що у вас буде тур по школах. Він завершився, взагалі у вас січень, лютий, зима була дуже-дуже насиченою. Розповідайте нам, що ви дізналися від дітей, що ви розповіли і розказали нового дітям, чому навчили їх? Ну, спочатку, така, ну, особлива гордість у нас, що за зиму, за ці три місяці, навіть там, то було трошки менше, більше тисячі родин отримали наші казки. Ну, по всій Україні. По всій Україні, так, по всій Україні. Мова йде про Україну. Навіть не лише по Україні, у нас декілька замовлень є з-за кордону, там, з Америки, з Польщі, але їх дуже небагато, то як така статистична помилка, але, в принципі, тобто, більше тисячі родин. А якимось чином, тобто, або вони купували, або ми щось дарували, або ну, вони щось вигравали, але ну, я дуже радий тому, що тисяча родин зможуть своїм дітям дати, як на мій погляд, як на мою думку, ну, щось краще, трошки легше їх виховувати, трошки правильніше їх виховувати, і буде трошки цікавіше вивчати англійську. Ну, тобто ми говоримо, хто не знав, що ми говоримо про казки англійською мовою. Двома мовами. Двома мовами. Да, українська і англійська. Це книжки, в кожній казка двома мовами. Українською, англійською, маленький словничок і таке інше. Ну, нам показалося того мало трошки, і ми ще, як це сталося, ми приймали участь ще в серпні місяці. У обласному конкурсі для місцевих авторів, ну щось таке. І ідея була в тому, що при перемозі ми би отримали 1000 примірників нашої книжки, 900 з яких пішло би по бібліотекам області. А стоп там поверталося нам як гонорар або якось так. Але ми його не виграли, нам про це сказали десь всередині січня. І я так, ну, трошки в інстаграмі психанув, кажу, та нічого страшного, ми там поїдемо в школи, просто там оберемо якісь школи, ну так, випадково, і подаруємо свої книжки, тому що ми б хотіли, щоб вони все ж таки до дітей дісталися. Тобто ось як це все почалося, да, ось яка історія. А потім, ну, там, моя команда каже, що ти робиш? Не варто цього. А чому? Чому вони вам так казали? Ні, я жартую, тобто... Тобто казали, роби? І просто не подобається, що я можу там всередині дні ночі щось в інстаграмі пообіцяти, і потім всі разом ми це виконуємо. Тому що, ну, ми не маємо жодної обіцянки, які б ми не виконали. І я кажу, ну, так треба. Тому я такий, я для дітей не писав, не для того, щоб вони там десь були, ми думали, як їх далі просувати. Ну і ми почали, ну, цю ідею втілювати в життя. Нам почали писати школи, адміністрації шкіл. Я би хотів, ну, я не очікував, що є такі, знаєте, соціально-мережево активні люди, які працюють в школах і кажуть, слухайте, я там заступник директора з виховної роботи, або я завуч, або викладач. Ну, тобто, немає значення. Я побачив допис типу в інстаграмі, так? Давайте до нас. Ну, тобто, вони навіть в коментарях так писали. Я кажу, ну, добре, всі, хто написав, ми до всіх приїдемо. Хтось з нами не зв'язався. Тобто хтось, мабуть, з батьків, я, ну, не аналізував, нам писали, а давайте там, наприклад, от, в шосту школу. Да? Я кажу, добре, але допоможіть адміністрації з нами зв'язатись, тому що ми не маємо часу ще так шукати шляхи. Ну, дехто з нами зв'язався, дехто ні. Всі, хто з нами зв'язалися, до всіх ми приїхали. Приїхав я особисто. Ну, я декілька разів повертався в місто, ну, спеціально для того, щоб потрапити до школи, до дітей. Нам влаштовували зустрічі, починаючи від класів, бібліотек і актових зал, великі зустрічі, ми спілкувалися. Ну і, звичайно, дарували декілька наборів казок для бібліотеки, щоб діти могли почитати, щоб черги не було, тому декілька наборів. Ну, от то, що ми робили в січні і лютому. Так, ну ось ми бачимо відео, мова йде про початкову школу, я так розумію. Взагалі, яка була реакція дітей? Бо, замовно, ми знаємо, що діти казки люблять, але все ж таки, от як вам складно було взагалі? Тому що, розумієте, написати казку одне, потім прийти, поспілкуватись з дитиною, донести трішки інша історія. От розкажіть про це ще, будь ласка. Ну, як сприймали вас? Це частина, ну, одної ідеї. Тобто, ти хочеш щось сказати дітям, ти це спочатку робиш в книжці, ну, наприклад, да, там, да, це складний процес, мені треба ще зробити, потім надрукувати, потім зробити так, щоб про неї дізналися і її захотіли, ну, собі отримати. Ну, це дійсно, це 95% від всього процесу, абсолютно, це от вся така рутина, тобто написати це, ну, не так вже і багато.
багато. Ну, спілкування – це просто продовження такої самої історії. Ми до того ж влаштовували воркшопи і сторітелінгу, де розповідали дітям, і зараз будемо також продовжувати цю штуку, як краще створювати історії. А в школах ми просто казали про те, що ну, навіщо ми пишемо казки, про що наші казки, і мали багато запитань, як це робити. Ми зустріли, я не знаю, скільки людей, ну, мабуть, я бачу, скільки дітей, ну, то більше тисяч, може тисяча, ну, дуже багато дітей було, і багато було питань, а як почати, тому що я пишу вірші, я пишу там короткі оповідання, я там це, все це роблю, що мені далі робити? Ну, дуже круті питання, вони мені дуже подобались, я там щось радив, там хтось питав номер телефону, чи можна зателефонувати. А вони телефонували потім вам? Так, був один випадок, коли ну, нам в офіс ну, подзвонив номер, і ну, спочатку там інша наша людина взяла слухавку, потім каже, тут якісь дитячі голоси, і так жартовно каже, то мабуть тобі. Ну, я ж таки кажу, хто мені з дітей може дзвонити, ну, тобто ніхто не дзвонить. Ті, кого ви залишали. Так, слухайте, так воно і було, що дзвонять дві дівчини, і там, або три, я не знаю, скільки голосів було, і хором кажуть, ми вже прочитали казку про музичну качечку. Я кажу, ну добре, молодці, ну, і що нам далі робити? Я кажу, ну читайте всі наступні, якщо є така можливість. Ну, тобто, да, це дуже круто, і тому ну, такі зустрічі, вони важкі десь, ну, емоційно, да? Тому що ти багато часу, ти щось постійно говориш, ти щось ну, дуже сильно, ти хочеш це донести. І ти прямо, ну, ти не знаєш, це, чи ці діти це зрозуміють чи ні, але ти ну, багато зусиль даєш, щоб ну, це було. Але це приємно і це продовження от, того, для чого я взагалі все це роблю. А чому вони вам телефонують? Тому що вони вам повірили, довірили і хочуть ще з вами спілкування. Це не кожному автору вдається зробити, правда, круто. Ви будете продовжувати цей тур? Ви ж не в всіх школах були, може він буде оновлений. От буде вестися справа далі в цьому напрямку? Ну, дивіться, насправді там у нас було декілька спроб знайти партнера для нашого проєкту. І вони всі невдалі, як і конкурс. От, тому ми все робимо за власний рахунок, ну, власними коштами, абсолютно все. І я не знаю, чому ми продовжуємо, тому що це, ну, це проєкт, він не благодійного фонду. Тобто у нас немає фонду і ми це робимо просто тому, що хочемо так робити в той час, коли ми так хочемо. У нас є така ідея ну, зробити невеличкий тур по області саме, тобто по обласним школам, тому що у нас є декілька шкіл, які нам звернулися, але це вже ну, дуже задалеко, і вони кажуть, ну давайте привезіть до нас. Я кажу, добре, але ну, до вас дуже важко, тобто це дві доби витратити, щоб просто з'їздити, поспілкуватися, давайте ми якось ну, якийсь графік зробимо. І у нас є така ще ідея зробити по області, ну так само невеличкий тур. Навряд чи ми охопимо всі 900 бібліотек, ну, області, да, але ну, якусь кількість тих, хто до нас звернеться, ми будемо ну, намагатися, щоб це зробити. Можливо, ви, як ви кажете, я спросив, психанете і в інстаграмі напишете, що я пройду всі ці 900 бібліотек і вам це обов'язково вдасться. Я сподіваюся, що я так не зроблю. Не будете, так? Да, так не зроблю. Друзі, ми вам обіцяли сьогодні ексклюзив. Ви кажете, що ви свої обіцянки виконуєте. Ви мені ще вчора обіцяли, що сьогодні ви покажете нам таке аналогів чого, що в Миколаєві не було. Я так розумію, не просто так у нас цей такий пакуночок лежить на столі. Ось він той ексклюзив, про який мені обіцяв Євгене. Що ви нам принесли? Розказуйте. Ну, такого ще не було. Це вперше в нашому. Я думаю, що приблизно вперше річ про те йшла десь там місяці півтори тому. Я не пам'ятаю, де це було, але я пам'ятаю, ну, як я сказав цю фразу, що ну, ми створюємо казки, ми там зробили їх в електронному вигляді, щоб простіше було читати. А от ну, хочеться щось зробити так, щоб ну, спростити шлях казки до дитини, ну, якомога простіше. І я подумав про те, що, мабуть, не вистачає такого невеличкого помічника для батьків і друга для дитини, яка буде йому розповідати казки. Тобто не в кожен же ж будинок може Євген прийти і погоріло прочитати свою казку. Тому та-да-да-дам. І ми зробили іграшки, які розповідають казки. Вау, слухайте, круто. Тобто не варто читати книгу, ось ця м'якенька така іграшка буде читати казку. Не повірю, поки не переконаюся в цьому. Ну, чи є в нас така змога? Да, її можна вмикнути. Давайте ввімкнемо, спробуємо її. Давайте. Да. Я не дуже ще вмію користуватися. Це тому, вперше, що, розумієте? От ми перші, хто бачить таку іграшку, яку створили, вона в Миколаєві, і вона буде розповідати казки. Я думаю, навіть дорослим було б цікаво, якби іграшка десь поруч розповідала. She lived in a small village
with her granny and grandpa. Поки що ми її навчили розмовляти лише англійською. Вони б англійською тільки говорять, так? Поки що, так, ну це, ну, незважаючи на те, що вони народилися в Україні, от, вони поки що розмовляють англійською, але ми не вчимо їх обов'язково говорити українською. В іграшках буде, ну, спочатку лише українські казки, це буде 5 наших казок, які вже існують. Може, на час виходу це буде навіть якась ексклюзивна казка від нас, якої немає ще виданої, але вона вже буде в аудіоверсії. Ну, так само українською. Але до того іграшка буде містити 100 казок. 100 казок. 100 казок. Тобто адаптовано буде під 100 казок. 100 казок тут буде, не лише наших. Тобто наших буде лише там 5-6, скільки той буде на час, коли ми випустимо. Ми зараз фокус-групи з дітками проводимо, що їм більше подобається. У нас взагалі 12 видів іграшок ми зробили. І зараз по всій Україні ми даємо дітям, ну, це потримати, увімкнути. Ми теж потримаємо. Да, і сказати, тобі подобається. То, я більше зупиняюся на такому варіанті нестандартному, тому що я кажу, що казки кращі за фільми або мультики, що там немає конкретної моделі дій. Тобто дитина сама фантазує, створює цей світ і взагалі як це відбувається. Я думаю, що, ну, така іграшка, ти просто не знаєш, хто це, що це. Ну, то я теж дещо не зрозуміла, хто це. Але? Я теж не знаю. Ми, у нас робоча назва, про це взагалі ніхто ще жодного разу не чув, це Каскарику. Каскарику. Да, тобто це не каскарик, це не чоловіча стать і не каскаричиха, мабуть, да, не жіноча, це каскарику. Це таке, ну, обидва статтєва істота, яка розповідає казки. Я сподіваюся, що це буде друг для дитини. Тут будуть українськомовні казки, їх буде 100 штук, і, може, навіть більше, ну, спробуємо, 100 точно буде. І тут будуть казки класичні, тобто класичних авторів, які ми всі знаємо з дитинства ще. Ну, і... Тобто мова йде не лише, якщо 100, то безумовно. Умовно, да, що да, так, да. Тут будуть різні казки, тому що, ну, ми не можемо зробити так, щоб наші 5-6-10 казок вони закрили всі потреби у вихованні дитини. Ну, це неможливо. Існує в світі купа класних казок, на яких ми вирісли ми, наприклад, і вони дуже корисні. І ми зробимо так, щоб вони опинилися в цій іграшці, щоб вона могла їх розповідати. Супер. Я вражена, ви вразили, дійсно, це класно. Я думаю, що ніхто ще не робив казкарів, іграшок власних, які будуть розповідати, але ми так зробимо, і я думаю, що, ну, мабуть, в квітні ми вже, вона вже буде на полицях, там, на нашому сайті. Нам зараз вже, ну, знаю небагато людей, знаю близько там 10 людей, там, ну, і діти, які в фокус-групах, але нам їх батьки вже пишуть на пошту, тому що немає форми там якогось попереднього замовлення. Слухайте, а як можна замовити? Я кажу, що її, ну, не існує, тобто ми ваші, в процесі, да, ще дітей не взяли, так, для фокус-групи, щоб вони нам розказали, що їм подобається, що не подобається. Ми, ну, дуже сильно прислуховуємось до дітей, мабуть, в цьому секрет казок. Тобто вони ваші такі основні, головні судді, натхненники, порадники, да, в тому, що ви створюєте. Звичайно, я ж для них це роблю. Ви для них це робите, так. Слухайте, я вам вдячна, дійсно класно. І є таке запитання, яке я обіцяла вас запитати, я його зараз запитаю. Ви працюєте зараз, окрім іграшок, над якоюсь ще казкою? Ну, я завжди працюю над якоюсь ще казкою. Про що вона буде? У нас є така горі-казка, як я кажу. Рік тому я почав писати казку про таємничу стежку. Ну, ідея прийшла, коли я був в Карпатах. І я почав її писати, але не дописав. І якось я вже написав дві інші. Ну, протягом цієї, а вона так і не дописана. І от тиждень тому я був якраз в Карпатах. Знову, да, в Карпатах знову. Я знову відкрив цю казку, знову написав якусь частину. Але, ну, вона якась така, знаєте, ну, зачарована, тому що чим більше, ну, її пишеш, тим більше подій в ній розвивається. Я кажу, о, добре, це ж не роман, це казка, вона має десь закінчитись. Я тут думку винести. Да. Ну, чекаємо ще однієї поїздки в Карпати. Я думаю, до наступної зими все ж таки. Ну, це найцікавіша історія про казки, всі інші ми пишемо. Я коли зустрічаюся з дітьми, я бачу дуже багато потреб, тобто яких, ну, які в них не закриті, не вирішені. Там, ну, наприклад, вони щось не розуміють, і мені хочеться, але я, ну, зі свого віку, зі свого досвіду, я маю якісь питання, відповідь на ці питання. І я не можу просто сказати, ну, слухай, роби так і так, і так. Тому що дитина так не працює, вона не буде так робити. І тому я думаю, що, ну, треба написати казку про то, і діти прочитають, і якщо є там 10 питань однотипних, да, то я глибоко переконаний, що по всій Україні діти до таких самих питань звертаються, і я можу дати їм відповідь казками.
Ну, тому ми пишемо багато і на різні тематики. Просто ми беремо ідею, яку хочемо дати дитині, і загортаємо її в цікаву історію. Друзі, слухайте, я емоційно вражена, я вам дякую. Євген Погоріло, автор дитячих казок, був, який не просто пише казки, який їх доносить, створює, креативить, повчає, і все це в одній купі. Ви молодець, у вас багато енергії, так далі продовжуйте.